Операцію зі встановлення титанових гвинтів на шийному відділі хребта провели у лікарні Ацину, що у Кропивницькому. Пацієнту к нам обратився к травма, падіння з висоти 3 метрів. Случилось перелом C1 и C2. Это перелом Жіверсон второго типа. За хірургічні втручання такої складності беруться не всі хірурги. В Ацинусі її проводить нейрохірург, переселенець з Донеччини Ібрагім Абдалла. За 7 місяців роботи в закладі на рахунку лікаря вже 250 подібних операцій. Самая сложность – это тактика этой операции, осколки и ход операции. Головна задача під час операції – інтегрувати гвинти у тіла хребців, а між ними поставити пластини. І таким чином поставити пацієнта на ноги. Ну, таких операцій, звісно, часто бувають при падінні з висоти, при аварії. Здесь мы показываем C1 позвоночник, вот здесь, где сломанный позвоночник, как вы видите, это фиксировать затылок вместе с первым и вторым позвоночником. Гвинти є різні, тож підбирають залежно від параметрів хребта пацієнта. На крафт-пакетах указаны размеры этих гвинтов, и, соответственно, у каждого пациента разные параметры позвоночника и самих позвонков, и поэтому требуются разные размеры винтов. Операция тривала близько 3 годин. Зашиваючи рану, хірурги констатують, втручання пройшло успішно. І от на сьогоднішній день зроблена фіксація для того, щоб людина могла перейти з горизонтального положення в вертикальне. Попереду на пацієнта чекає реабілітація. Коли кістки зростуться, можна буде відчепити потилочну кістку від хребців. Завдяки цьому шийний відділ стане на 50% більш рухливим. Марія Матюнькіна, Ігор Філіпенко, телевізійні новини СІБІН.